цілий рік усі ми, і дорослі, і малюки, з нетерпінням чекаємо на зимові свята. Новий рік, Різдво, Хрещення та інші урочисті дні несуть із собою веселощі та розваги, ігри, пісні, танці. А по-особливому радіють діти приходу Святого Миколая, який кладе їм під подушку винагороду за їхню слухняність та працьовитість. Тому протягом усього року вони намагаються бути саме такими – нелитачими, доброзичливими, старанними. Так, головне все стигнути і нічого не забути. Придбати подарунки – це раз. Прибрати в кімнаті – це два. Прикрасити ялиночку – це три. І приготувати торт – чотири. Кожен рік на новорічні свята я готую свій святковий торт. До речі, він в тебе найсмачніший в світі. Дідусю, бабусю, що а якщо йому наша ялинка не сподобається, що тоді? А кому не сподобається, Люба? Святому Миколаю! Не слухайте її, вона сьогодні геть з глузду з'їхала. Відчепися, я не в тебе питала. Скільки ви вже будете сваритись, діти, а? Кожного дня одне те ж саме. Коли ви вже почнете поважати один одного? Ну, вона перша не почала! Вона перша! Годі вам, ну! Бусь, а якщо твій торт не смакуватиме? Ну, все можливо. Але обіцяю, я буду дуже старанно готувати. Що-що, а торт у твоєї бабусі завжди дуже смачний виходить. Можна я буду допомагати тобі його готувати? Звичайно, можна. Тільки треба ретельно дотримуватись рецепта. Миколай – це балачки для маленьких діточок. Зрозуміла? Євгене, помовч. Мені вже й говорити не можна. Я розумію, що вона ще мала, і ви їй дозволяєте усе. Але це все балачки, легенда. Ніяких подарунків мені Миколай не приносить. То може ти був недостатньо чемним, юначе, а? Завжди чемна була. Так? Чемна. Кота за хвіст тягнула. Та ти котисько ледаче лежало на порозі і не сунулось, як я йшла. Миколай до тебе не прийде. Ось так. Прийде! І не прийде! Прийде! Я сказав, не прийде! Я сказала, прийде! Прийде! Не прийде! Євгене, благаю, схаменись. Миколай приходить до того, хто любить всіх людей довкола. А можна питання? Як може прийти той, кого не існує? Не смій так казати! Він існує! Я вірю в дива, в чарівний світ. Треба лише повірити усім серцем. Так, Євгена, кроком руш прибирати свою кімнату. І ще, іди до сюди. Іди.
Давай сюди оцю свою цяцьку. Давай, кажу. Все, ніяких тобі інтернетів до кінця тижня. Зрозумів? Ну це несправедливо. Несправедливо. Я сказав все. Бач, який неслухняний став. Ну це несправедливо, несправедливо, несправедливо. Ну що, мала, сама винна. Тепер теж залишишся без своїх лайків в інстаграмі. Люба, Кій, не обращайся на перегляд. Не плач, просто чекай, скоро до нас прийде Миколай. Миколай крокує, Миколай крокує, Миколай крокує.